Українські війська розмістили на Маріупольському напрямку додаткові 10 тисяч окупантів з нових підрозділів. Новобранці-контрактники будуть на фронті вже за кілька тижнів. Наразі їм перевозять техніку і обладнання. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Формування підрозділів і подальше бойове злагодження відбувається у кількох районах міста. Радник міського голови зазначає, що переміщення особового складу окупантів та їхньої техніки триває навіть попри важкі погодні умови на дорозі.